Світу Юлія Нчара, телеканал СТБ. Питання складне, але все ж таки доведеться на нього відповідати. Сьогодні, я не знаю, чи ви звернули увагу на курс в обмінниках, вже на сьогодні ми маємо долар 19, євро 23. Але питання зовсім не про відставку голови Нацбанку пані Гонтарєва, а питання зовсім про інше. У державному бюджеті, який вчора переламаний через коліно, скажімо так, парламент, який прийняв уряд, заклав туди мінімальну зарплату на рівні 1217 гривень. І, власне, якщо подивитися на валюту, то виходить, що у нас мінімальна зарплата трошки більше 50 євро, що рівно трьом нормальним таким обідам у Європі. Якщо у долари це 64 долари, це фактично таку саму зарплату отримують в країнах, це ще не закінчено. Ні, у вас просто більше оцінок запитань, ніж питання. Ні, це ще не оцінка. Дивіться, я з великою повагою, пане президенте, зовсім без жодних претензій до вас. 64 долари – це 1217 гривень, це, в принципі, зарплата країн третього світу. Можна спитати у вас, вони обідать будуть в Україні чи в Європі? Ні, я просто навожу цифри для того, щоб люди теж знали. Так наводьте цифри в Україні, наскільки цього обідів вистачить. Ну, в ресторанах, не в ресторанах. Де саме? Ну, дивіться, навіть як по нинішньому курсу я просто можна закінчу. Так от питання, власне, про те, не те, як українцям харчуватися в ресторанах і як їм поїхати у Європу, а про те, як вижити на 1217 гривень, чи у вас є рецепт і якесь запевнення країні, людям, що це не межа цієї страшної кризи. І друге питання, дуже-дуже коротенько. Ми домовилися по одному запитанню. Дуже коротенько, мушу просто виклики суспільства. Коли ви врешті продасте Рошен і П'ятий канал, якщо ви говорите про те, що йдеться про виведення стіні економіки і про білі зарплати, то, можливо, ви почнете з П'ятого каналу, щоб люди отримували там білі зарплати. Дякую дуже. Дякую. П'ятий канал не продам і не обіцяв. І, можливо, найбільша критика роздається з П'ятого каналу. І я впевнений, що на сьогоднішній день, і це підтвердять журналісти П'ятого каналу, що канал у 2003 році був зразком гарної інформаційної політики. До речі, коли на СТБ і на Новому були абсолютно інші стандарти свободи слова. А потім ми змогли зробити, щоб ці стандарти були розповсюджені на всю вільну пресу. Щоб був такий формат спілкування з президентом. Мені, наприклад, це є абсолютно комфортним. І дуже дякую вам за дуже пряме і гостре запитання. Тобто п'ятий канал я продавати не буду. Щодо продажі Рошену, одразу ж після обрання президентом, протягом 3 місяців, була укладена угода на продаж всесвітньо відомим банком Ротшильд. Передано в трастове управління всі права. І на сьогоднішній день фактично, юридично або будь-який інший спосіб я позбавлений можливості будь-якого впливу на Рошен. Я не відкрию вам таємницю, що в умовах війни інвестиції в країну не заходять. І ніхто нічого не купує. І продати нічого неможливо. І мені доповіли, що були 4 покупці, переговори затягуються. Але ключова умова – зупинить війну. І остання позиція. Якщо це не буде завершено найближчим часом, я буду вимушений за умовах відсутності покупців продати з розстрочкою Рошен менеджменту, бо іншого шляху не існує. Це буде також зроблено прозоро і ефективно. Але останні 7 місяців ми чітко демонструємо, що існує чіткий розділ між моєю діяльністю і зв'язком з Рошеном. Це робиться публічно і підтверджується найкращими світовими людьми з найкращим світовим ім'ям. Юля. Щодо того, як прожити на 1200 гривень мінімальної заробітної плати. Впевнений в тому, що в Європі на ці гроші не проживеш. І у нас непросто. І єдине, що ми можемо зробити, це те, щоб у нас на мінімальну заробітну плату ніхто не жив. І саме тому вчора парламент прийняв, на мою думку, дуже сміливий крок.
який я підтримую, це різке зменшення єдиного соціального внеску, який зараз створить можливості для детінізації виплат, в тому числі і виплат в конвертах. Коли замість 41% нарахувань єдиного соціального внеску буде платитися 16,5% за умови, коли в тебе мінімальна зарплата, яка ти будеш виплачувати, буде складати набагато за 3 тисячі гривень. І це ще має бути на 30% більше, ніж в минулому 2014 році. І мені здається, що це достатньо ефективний крок для всій економіки, для того, щоб зарплати детінізувати і стимулювати їх зростання. Тому що фактично можна буде виплачувати в 2 рази більшу заробітну плату при тому самому податковому навантаженні. Я вірю в те, що це спрацює. І останнє. Одразу же, як буде мир, одразу же, як буде верховенство права, одразу же, як буде боротьба з корупцією, на сьогоднішній день ми маємо створити підприємницьку ініціативу, яка зможе виплачувати білі, високі заробітні платні. В цьому і є моя мета. І щоб українці безвізово могли їздити за кордон. Я вважаю особисто, що курс 17, 18, 19, він сьогодні не відображає реальної стану співвідношення і купівельної спроможності національної валюти. Значна складова тут паніки. Цю паніку має бути зупинити. І знаєте, коли вона буде зупинена? Одразу же після підписання угоди з Міжнародним валютним фондом. Коли у нас з'являться потужні доповнення до міжнародних резервів. І тоді інвестори набагато більше будуть вірити в країну. І що цьому буде сприяти? Цьому буде сприяти прийнятий пакет законодавчих актів і бюджет, який вчора був проведений в парламенті, в умовах дуже жорсткої дискусії. Коли обидві сторони чують одне одного, і уряд, і парламентська коаліція, який цей уряд сформувала. Тому я категорично не згоден з вашою оцінкою, що хтось когось ламав через коліно. Навпаки. А знаєте, чому навпаки? Тому що ми мали вже, якщо ми хочемо, щоб до нас приїхали міжнародні фінансові організації для співпраці з нами, ми вже сьогодні мали передати макропоказники затвердженого бюджету до них, для того, щоб вони підготувалися до своєї місії. Якщо хтось хотів перенести це і поговорити ще тиждень-два, це було б дуже добре. Але з 1 січня фізично, законодавчо, юридично нам не було б чим фінансувати армію. І армія залишилася б без грошей, бо в 1.12 цих грошей не було передбачено. Тому я вважаю, навпаки, поведінка депутатів, особливо тих, хто голосував за цей бюджет, була дуже відповідальною. Я би дуже просив, щоб ми з вами були однодумцями тут і доносили об'єктивну інформацію з цього приводу. Пані Юля, дякую вам.